То хто частіше порушує, водії чи пішоходи? Давайте дивимося далі, бо наші журналісти вирушили в рейд по густо населеним районам столиці і в маленькому містечку. Але рахували ми не тільки порушників, а й гроші, які мала отримати держава, аби поліція виписувала штрафи. Яких порушень зафіксували найбільше, дивіться. Куди хоче, туди йде. Так зазвичай водії кажуть про пішоходів. Їде по тротуару, бачить пішохідний переход і переді мною, круть наліво. Говорить по мобілці, теж біжать. Як хоче, так і їде, кажуть пішоходи про водіїв. Ще чуть-чуть він би мене був на смерть вбив. На дуже великій швидкості їхав. Ще й пальця показав. Щоб владнати це вічне протистояння пішоходів та водіїв і з'ясувати, хто ж із них частіше порушує правила дорожнього руху, головна тема разом із громадським активістом Костянтином Андрійуком вирушає в рейд. Костянтин уже не перший рік бореться з автохамами на дорогах, тож сьогодні ми разом проінспектуємо вулиці Києва та містечка Вишневого, що неподалік столиці. Нам цікаво, де учасники дорожнього руху сумлінніші – у густо населеній столиці чи в маленькому місті? Та хто порушує частіше – водії чи пішоходи? І якою буде загальна сума штрафів? Наш рейд ми починаємо зі спального району столиці. Навіть із машини не встигли вийти, як бачимо порушення одне за одним. Ось ми їдемо, знімайте. Он вони, знімай. Знімай. Ось ще одна йде, збирається йти. Оця вже стоїть посередині, ось збирається йти. Ось в нього є сили і енергія бігти. В нього немає сил спуститися в підземний перехід. Оце так. Пішоходи ніби так і треба. Перебігають жваву трасу у 6 смуг. Паркуємось, може зловимо одного такого безстрашного, та впіймали ми одразу двох. Може ви відчували... Ну, що ви залізна людина. Та яка здорова? Ви ж нормально здоровий. Так я ж бачу, я ж в адвокаті. Ну, мені проще так прийти. За годину, поки ми стояли біля підземного переходу, нарахували аж 10 порушників. А штраф за перехід дороги не в спеціально призначених місцях – 51 гривня. Питаємо у пішоходів, чому не перейшли по підземці. Ви мене далеко обходіть, я туди йду. А під нога болить, я по чому йду? Чи бігають через дорогу пішоходи у невеликому містечку Вишневому, де не потрібно спускатися сходами під землю, бо скрізь тільки наземні переходи, побачите далі. А поки фіксуємо перші порушення з боку столичних водіїв. Ось біля зебри запарковані одразу три автівки. Штраф за таке порушення – 510 гривень за одного. Поки що рахунок 10-3 на користь водіїв. Рушаємо далі з інспекцією у містечку Вишневе. І щойно Костянтин Андрійук зауважив, що на вузьких дорогах зазвичай більше порушують, як бачимо. Молода дівчина у навушниках із мобілкою йде навпростець через усі 4 смуги. Дівчино, зупиніться, будь ласка. Дівчинка, відстаньте від мене. За годину, доки ми спостерігали за центральною вулицею містечка Вишневого, нарахували аж 8 порушників пішоходів. Більшість із них переходило дорогу за 20 метрів від зебри. Чому порушення? Мені так зручно. Вибачте, я дуже спішу. А якщо водій відволічеться? І вибачте. А ось за що будуть вибачатися пішоходи в Києві, дізнаємося згодом. Ми ж тим часом бачимо першого за час рейду у Вишневому порушника за кермом. Автівка проїжджає повз переляканих пішоходів на переході. Слідом за нею ще одна. За 2 години рейду ми нарахували 5 водіїв, які не пропускають пішоходів на зебрі. До речі, штраф за таке порушення 255 гривень. А тепер перевіримо, чи правильно паркуються водії маленького містечка. Бачимо, що ось на цій вулиці пішоходам доводиться йти просто по дорозі. Ось так мають пішоходи проходити на своєму законному тротуарі. Одразу 4 автівки перегородили тротуар. Штраф за таку парковку – 510 гривень. Отже, за підсумками нашого рейду, у Вишневому водії тут порушують частіше, ніж пішоходи. Утім, загальний рахунок поки що все одно – на користь водіїв. 18 проти 12. Далі ми вирішили перевірити, чи бігають пішоходи по дорогах у місцях, де є і підземний перехід, і зебри із світлофорами. Для цього повертаємося у Київ на одну з центральних вулиць.
на цій вулиці доволі жвавий, тому аби встигати фіксувати порушення, до нас приєднується напарник Костянтина Андріюка, теж громадський активіст Девід Пластер. І майже одразу ловимо першу порушницю. У мене коліно болить, мені спускатися дуже тяжело. Мені 83 роки. А там я наземний. Ну, там... де наземний, так? Ну, он трішки далі. Ну, извините, пожалуйста. Слідом за бабусою перейти 6 смуг навпростець вирішила й ось ця компанія чоловіків. Цікавимось, що ж їм заважало молодим та здоровим на вигляд спуститися в підземний перехід. Ви от дорогу перейшли. Да, потому что нету перехода не видели. Як снимаю, ось, будь ласка. Как туристы последние, извиняемся, как бы. Откуда вы? С Израиля. Какие штрафы в Израиле? Євро 50. А в Україні штраф за таке порушення 51 гривня, тому іноземні гості не економлять і переходять, де їм заманеться. Утім, наші співвітчизники поводяться на дорогах не менш зухвало. Помічаємо одразу подвійне порушення. Спочатку жінка паркує свою автівку під знаком «Зупинка заборонена». До речі, штраф за таке порушення – 255 гривень. А потім іде прямо через дорогу. Ви водій, який порушив знак «Зупинка, стоянка заборонена». Ви перейшли через 6 смуг, ви комбо. Ви наша героїня. Так само вірить у право. Якщо швидко, то можна. І ось цей порушник. Пане, стоп. Ви хочете перейти дорогу? Ну так, да. Я швидко хочу. Цей водій-таксист також збирався швидко повернутися, тому запаркувався прямісінько на зебрі. Би ж ніхто не нарушив, так би ми не нарушили. Отже, після рейду на одній з центральних вулиць столиці рахунок порушників 24-34 уже на користь пішоходів. Їдемо інспектувати далі. За кілька кілометрів потрапляємо в затор. І тут починається найцікавіше. Помічаємо, що водії, аби об'їхати Тисняву, один за одним виїжджають на зустрічну смугу. Але ж попереду зебра, на якій можна не помітити пішохода та збити його. А чому порушуєте? Виїхав пробку. Значить, треба мост швидше робити, а не перекривати проспект Победи і скоростної. Перед вами пішохід. Все сказали. Напомити цього агресивного водія в активістів не вийшло. Утім, слідом за ним і інший порушник не забарився. Але цей водій, побачивши людей на пішоході, замість гальмувати, ще й додав газу. Подивіться, на пішохода на переході. На їх. Не встигли ми оговтатися від шоку, як на нас мало не наїхали ось ці хлопці. Ходим, як ми знімаємо, як ми переходимо. Побачивши ще кілька автівок, які виїхали на зустрічну смугу, розуміємо, самі ми з таким потоком агресивних порушників не справимось. Тому викликаємо наряд патрульної поліції. Добрий ранок. Добрий. А ви на наш вихід? Нарушають, вони виїжджають оттуда. Я тут теж вже як послужу, я не в перший день скажу, я все знаю. Поліціянти кажуть, про масові порушення на цій ділянці добре знають, але постійно патрулювати цей відрізок дороги вони фізично не можуть. Сьогодні ж готові попрацювати разом із нами і вже через 10 хвилин зупиняємо чергову автівку. Дивуємось, що навіть присутність поліції не зробила водіїв люб'язнішими. Я включил правый поворот. Правый мне поворот, нужно, мне нужно пробку создать, чтобы никто не мог ехать никуда. За годину нашого рейду близько 20 автівок проїхали зустрічною смугою. Штраф за недотримання правил обгону становить 425 гривень. А ось пішоходів-порушників ми тут не побачили. А тепер підведемо підсумки нашого рейду. Очолили наш антирейтинг водії, які під час нашого патрулювання порушили аж 54 рази. А ось серед пішоходів ми зафіксували лише 24 порушників. Також ми з'ясували, що розмір населеного пункту не має значення. Як у Вишневому, так і в Києві пішоходи бігають по дорогах, водії паркуються на зебрах та не пригальмовують перед переходами. А ось розміри штрафів істотно відрізняються. Якщо пішоходи загалом порушили на 1224 гривні, то водії мали б заплатити державі у 21 раз більше – аж 23 545 гривень.